Зробити місто дружнім до дітей. Громадська організація «Мами Прикарпаття» започаткувала проект, який має на меті створити належні умови для відпочинку найменших жителів Івано-Франківська. Зокрема, активісти хочуть зробити в середмісті більше якісних та сучасних дитячих майданчиків на кшталт дитячої зони на Міцкевича. Цим проектом ми хочемо привернути увагу до проблемних моментів. Ми дуже часто забуваємо про те, що діти також є громадянами, і вони теж мають певні права і певні потреби. І, власне, оці громадські простори, які ми плануємо, які є в кожному місці, всюди, вони повинні бути і дружніми до дітей, вони теж повинні бути прилаштовані для дітей. І кожна дитинка повинна мати місце, де би вона могла через гру пізнавати світ і пізнавати простір загалом. Питання з будівництвом дитячих майданчиків зараз стоїть гостро, адже при зведенні багатоповерхівок забудівники виділяють для цього дуже малу територію. У мерії про проблему знають, однак на даний час, кажуть чиновники, коштів в бюджеті на це немає. На жаль, поки що у нас немає можливості ці проекти реалізовувати в силу того, що немає фінансування. Проте ми дуже сподіваємося, що буде можливість дані проекти втілити в життя, тому що вони є дуже начасті, і не повинні дітки гратися у квітнику, чи не повинні дітки гратися на тих елементах, які, знову ж таки, можуть бути для них небезпечними навіть. Тим більше вже запланували облаштувати дитячий майданчик на міському озері. Кошти на це виділили ще минулого року. Це буде величезна 5 різних зон для різновікових груп із інклюзивними елементами. Тобто дітки, які мають вади, вони можуть так само безперешкодно користатися поруч з звичайними дітками. Цей проєкт, який буде реалізовуватися на міському озері, це за бюджетні кошти, вартість цих 5 елементів великих, які будуть складати загалом цю зону з інклюзивними елементами, буде десь близько 1 400 000. А щодо проекту громадських активістів, то його, ймовірно, втілюватимуть за грантові кошти. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.